Північний потік почик-2» продовжує будівництво газопроводу у німецьких водах. Роботи проводить російське трубоукладальне судно Фортуна. Дозвіл на продовження робіт минулого тижня надало німецьке федеральне відомство з морського судноплавства і гідрографії. Тим часом у Сенаті США закликають негайно зупинити цей проект. Детальніше дивіться у сюжеті. Будівництво північного потоку потоку-2» триває. У компанії заявили про відновлення робіт з прокладання газопроводу в німецьких водах. Минулого тижня федеральне відомство з морського судноплавства і гідрографії видало дозвіл на продовження робіт на ділянці у 2 кілометри. Як повідомили у відомстві, ділянка розташована у виключній економічній зоні Німеччини. Напередодні адміністрація президента США Джо Байдена вирішила відмовитися від санкцій проти компанії оператора Північного потоку потоку-2» і керуючого директора Матіаса Вардінга, обумовлюючи це можливими негативними відносинами між США, Німеччиною та ЄС. Водночас республіканці у сенаті США виступають проти стратегії президента та закликають негайно зупинити даний проєкт. Закон про захист нашого добробуту шляхом розширення санкцій проти Росії має відновити обмеження проти компанії, яка стоїть за газопроводом її гендиректора Матія Саварніга. А також поширити їх на супідрядники від будь-якої організації, що працює на газопроводі. Держдепартамент США направив до конгресу звіт, в якому йдеться про те, що відмова від каральних заходів проти кампанії та його керівників має важливе значення для національних інтересів США. Сьогоднішні дії демонструють нашу відданість адміністрації енергобезпеці Європи, що відповідає нашим намірам відбудувати відносини з нашими союзниками та партнерами в Європі. Ми продовжимо виступати проти завершення цього проекту, який може послабити європейську енергобезпеку, а також безпеку України та східного флангу НАТО і країн ЄС. Тим часом українська сторона намагалася відмовити США у припиненні санкцій проти північного потоку, звернувшись до США та країн Європи з відкритим листом, адже будівництво газопроводу може посилити вплив Росії на європейському енергетичному ринку. Ми переконані, що єдиним довгостроковим механізмом гарантування невиконання виконання Росією північного потоку 2 в якості енергетичної зброї є повне блокування можливості його завершення та введення в експлуатацію. Втім, попри намагання низки лідерів європейських країн зупинити будівництво, воно наближається до завершення. Нині вже укладено 95% газопроводу, який транспортуватиме газ з Росії по Дні Балтійського моря до Німеччини. Як передають змі, компанії залишається спорудити ще близько 14 кілометрів однієї лінії та 17 кілометрів іншої. Новини правда тут.